уряд критикує власне дітище, податковий кодекс. Прем'єр Азаров вслід за президентом заявив, претензії підприємців часто є обґрунтованими. І попри те, що уряд погодився на, так би мовити, роботу над помилками, підприємці невгамовні, вимагають відставки Кабміну. І так по всій Україні. Податки, в свою чергу, гальмують бюджет. Чи видно край протестам? Настрої мітингувальників вивчав Юрій Сидоренко. Під снігом та дощем. На Майдані другий тиждень вимагають вето на податковий кодекс, відставки уряду та перевиборів Верховної Ради. Навіть сніг використовують для агітації. У Львові проти податкового кодексу сьогодні протестували порожніми вітринами. Мовляв, саме таким стане місто, якщо податковий прес розчавить малий та середній бізнес. До тамтешньої адміністрації підприємці принесли старі сорочки. Ми віддаємо сьогодні останню сорочку, тому що інакше ми підемо на вулицю. Загальнонаціонального страйку, до якого закликали організатори протестів, не вийшло. Але чи не у кожному місті України сьогодні протестували проти кодексу? На мітинги вийшли у Харкові, Полтаві, Івано-Франківську, Кіровограді. Я також хочу, щоб мене любили всі. Вето чи не вето, гадають і депутати. Вони воліють уже взятися за головний кошторис країни та кажуть, податки не дають. У нас є два варіанти. Либо президент підписує налоговий кодекс і засилає відповідні змінення к даному документу. Верховна Рада їх готова буде розглянути. Либо же президент ветирує даний документ. Якщо президент ветирує даний документ, то положення усложняється. Тоді государственный бюджет необходимо рассматривать на базе старого налогового кодекса. Жодних проблем у нынешней податковій системі не бачить опозиція. Меншовики радять гроші повернути з офшорів та уважно придивитися не до малого, а до великого бізнесу. Вето, потім відповідальність уряду, яку ми розуміємо, як відставка уряду. Вважають, що можна відкупитися віце-прем'єром Тігіпком чи головою державного комітету з питань підприємництва. Ми вважаємо, що це хибний шлях. Віце-прем'єра Тігіпка депутати викликають на килим у кінці тижня в рамках години запитань до уряду. Підприємці тим часом обіцяють залишатися на Майдані, попри негоду, аж до рішення президента. У перемови з владою, кажуть, вступати більше не хочуть. Ірина Павленок, Юрій Сидоренко, Наталка Волосацька, ТСН 1+1.